Усе нове, добре забуте старе. Це прислів'я дуже доречне, коли мова йде про електропрогравачі. Зараз вони переживають новий пік популярності. Час і технічний прогрес зробили їх компактнішими, а звук чистішим. Але перш ніж отримати сьогоднішній вигляд, вони неодноразово змінювали форму. Починалась історія програвачів з винайдення грамофонів. Їх легко впізнати завдяки характерній трубі, з якої виходив звук. Грамофонна труба. Грамофонна труба – це пристрій, який дозволяв посилити звук, що через спеціальну голку зчитувався з платівки. Однією з переваг грамофонів також була відсутність необхідності в підключенні до мережі, бо він заводився за допомогою спеціальної ручки. За тим же принципом працював і наступний винахід – патефон, компактніший та переносний. Він у складеному вигляді нагадував валізу. Існує версія, що свою назву пристрій отримав від назви компанії, яка почала їх виготовляти – Патео. Патефонів була величезна кількість. Вони різнились формою, розмірами та дизайном і виготовлялись безліч у фірм. А трохи згодом з'явились і електронні програвачі. Були дуже високі якості і досить дорогі. Вони підключались до спеціальних посилювачів звуку, що, звісно, впливало на його якість. У 20-х роках минулого століття електропрогравачі перевершили своїх попередників. І з часом грамофон та патефон були повністю витиснені з ринку. А у 70-х програвачі навіть конкурували з магнітофонами. Ціна на них кусалася, але це не заважало поціновувачам музики робити усе можливе, аби мати такий вдома.